Вітаю всіх на каналі Пан Лес. Мене звати Олександр, в ефірі Принц Персії. І ми продовжуємо на максимальній складності, як і раніше. Що, поїхали продовжувати? Шукаємо босяк. 43% ми вже пройшли. 43% пройдено. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Тут ми все завалили, класно це взяли. Давай сходимо, перевіримо. А що тут? А що тут? Опа, добрий день. О, якась гора чогось. Якийсь об'єкт, знайдений в Аждахі. У притулку Аждахи. Цікаво. Слухай, це капець, як тепер класно, що в мене є подвійний стрибок. Це прям топчик. Куди? Та там, мабуть... Там, мабуть, нічого немає. Але це тепер скільки місць треба оцей вог? Я помру. Так, я помер. Я помер. Так. Так. Ага. Дуже класно. Не сюди. Я зрозумів, воно падає, а мені за ним стрибати. Блін, це відсилочка. Ах ти, сука. Та куди ж ти знову по мені стріляєш? Я ж тебе тільки... Переміг, довбана ти змія. Що таке? Так, так, так. Так. Ага. Я надіюсь, я якось рухаюсь. Та, я рухаюсь трохи. Ага, є. Дістались. Все прекрасно. Тут нічого немає. Ага. Боже, просто мені тепер цей ривочок не потрібний абсолютно. Ну добре, треба. Інколи треба. Інколи треба, але тепер можемо добиратися куди завгодно і як завгодно. Це офігеть. Є таке. Краса. Краса. Тут що? Тут нічого. Я не знаю, чи можливо я якось сам побігаю, ну оці типу шматочки місць, там де мене побували. Чи окремо, ну це не супер цікавий контент, я що там буду знаходити? Ага, я там буду знаходити інколи смаколики і отаке інше. Воно не дуже цікаво. Тому хрінь його знає. Давай поки спустимось. О, диви, добрий день. Спустимось униз, подивимося, що там, і підемо далі шукати босів. Це ми збереглись. Класно. А що тут унизу? Диви, щось унизу є. Тут треба бімба якась. Тут треба бімба якась. І ось вона. Паскуда. Є. І треба хілки прокачати, бо 4 хілки, ну таке собі діло. Таке собі діло. Так, давай бімбу. Давай взірвемо цю херню. Угу. Угу. Треба ще одну взяти. Треба прицілитися вниз. Треба стрибнути. Оце, звісно, прикол. Зараз. Стрибнути і вниз. О! Це мене прям складнощі з цим. Так, привіт, ти не хочеш мені мапу продати? Привіт. Так, будь ласка, продай мені мапу, бо мені прям недобре з цим всім ділом. Так. Клас. Де я? А, ось я де. Ага, ну я тут геть шматочок не допройшов. Можна, до речі, диви, тут, а все. Закриємо? Закриємо? Не знаю. Давай поки Блін, треба ще одну бімбу. А, ну чекай, дівка. Чекай тут, зараз прийду. Я надіюсь, тут цієї зміюки більш немає? Ні, немає. Ага. Так. Я повернувся.
Ти що думала? Я повернувся. Так. І куди це? Ну то, це прям шлях кудись. Це прям шлях кудись. Юли-поле. Клас. Ну без цього ніяк же ж. Це ще одна загадка. І що мені з нею робити треба? А що мені тут треба? Тут треба щось розчавити? Дивно. Oh, what the fuck? Так, а що ж це тут за загадка така? Та йолки-палки, що ти мене вбиваєш? Я навіть тебе не чіпаю. Два мужики стоять, і що? Просто, ну, треба щось видно... Щось принести сюди? Може ще одну бімбу? Раз я вже дві випортив, щоб сюди дістатись. Давай ще одну бімбу принесемо. Ти не знаєш, що тут робити, чи ж? Hi, Sargon. What are you doing here? This is one of the most curious of places. Ага, це, каже, найцікавіше місце. Багато богів проходять через оце все діло. Привіт, Кейт Макс, привіт, Ред. Ага, приємно, Теро, як почуваєтесь? Таке, нічого. Уже трошки, вже зранку, як мінімум, непогано. Can they make their way back without a map, I wonder? Will they come back the same as they were? Без мапи, каже, щось, чи ми зможемо повернутися. Коротше, за загадку вона мені нічого абсолютно не говорить. Але ми все одно зараз ту бімбу принесемо. Навряд чи, що там бімба зі... Слухай, а... А я тебе можу вкрасти? Ні, я тебе вкрасти не можу. Ні, його вкрасти не можна. Навряд чи, що бімба. Мені здається, що сюди треба щось принести прям. Хоча це тупо. Давай ще раз спробуємо. Давай. Та зараза. Мені незручно. Мені незручно. Зараз. Зараз ми спробуємо ще раз. Вверх кинув. Ай, хрінь би з нею. Навряд чи сюди бімбу. Сюди щось треба важке. Сюди щось треба важке. Ні. Не це і не це. Привіт, привіт, привіт. Всім привіт. Я не можу второпати, що сюди треба щось важкелезне, якийсь камінь. Чи хрінь його знає. Якийсь камінь. Поняття не маю. Може щось... якусь статую, та? Мені здається, розчавити... Та, диви, багато статуй розчавлених, типу. Ой, ні, не то. Хрінь його зна знову. Що з тими хрестиками-нуликами? Можливо, ми десь в якомусь іншому місці це можемо знайти.
Я поки поняття не маю. Може дівку туди треба розчавити, я не знаю. Ну там статуї потрощені. Це 100%, треба видно статую якусь. Не знаю, не знаю, є в когось якісь ідеї. Я з вами трохи посиджу і буду працювати. Да, у неділю? Та. Співчуваю, пані Олександре, це прям срака, звісно, що треба працювати і вчитися одночасно. Це жах, це просто жах якийсь. Давай, посидим трішки, можеш розповісти нам про свої труднощі, а ми тебе пожаліємо. Треба піти в 3D режим і розбити статую. Скажи, отуди піти, вглиб. Гра дуже для розумних, не для мене точно. Та ні, воно насправді, здається. От нафіга ці бімби? А? Скажи мені. Ну вона ж не просто так тут, правильно? Я не розумію. Я тут бував? Да, я тут бував. Окей. О, тут ми не були. Я не второпую, навіщо. Доверху. Отак, ух ти, йолки-палки. Ой, бляха, яка довбуча локація. Боже ж ти мій. Та куди ж ти? Так. О, господи, боже, це хто придумав оце, щоб я оце... Ви що, знущаєтесь з мене? Так. Та ну, не прикалуйся. Та сука. Асока Тано. Тихо. Похилюсь. Це тут оце придурошне. Так. О! Я сюди дістався. А так я тут бував. Прекрасно. Прекрасно. Який піздець, скажи. Як тарана. Та, є таке. Так, і що? Ото-то-то-то! Довбуча монетка! Пішла вона в сраку. Я не хочу це... за цю довбучу монетку... Прикольно. Прикольно, а тепер назад називається виберись, та? Окей. Так. Ага. Класно, а як? Тільки сюдою, прекрасно. Йдемо за монеткою. Треба дати час у цьому тарганчику. Давай. Бо він повільний. Так. Добре. А ти нормально? Можна швидше трошки? Давай. Познущатися вирішили з мене зранечку. Так. Це тупо, платформи падають, алло. Я занадто швидко це роблю, чи що? Дякую, да, сходив назад, бачиш? Так.
О. О. Хорошо. А де я ту довбану монетку бачу? Твою мать, ти серйозно? Ти тільки сюди приповз? Чи ти хочеш, щоб я в повітрі жив там? Клас! Боже, це треба такий ідеальний момент зловити. Може нас вернуть на ТП-шку і нам не доведеться вибиратися звідси. Слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи. Давай розберемося ще, як дістатися геть верху. Ой, не геть верху, а отого верху. Ой, і підемо далі. Ми тут взагалі по босів прийшли, а не... О, ось, диви. Добрий день, ага. Ой, а ти ще що таке? А хто ти? Ти як зенята із... Із цього. Воу! Придурошне. А він убив свого. Ага, бушмал. Взяв, прибив свого, кончений момент. Та, лока, я думав, локація ота з отруєнням була погана. Ні, оце те, що треба. Ну та, тут ми не були ще. Офігіти, не... Ну я ж не можу тут. А хто б знав? А як? Ти що, прикалуєшся? Це як? Це як? Я знаю як, ніхрена собі. Не там. Зараз. Ти поняв, скільки разів це треба зробити? А, не встиг прожати, окей. Та зараза. Так, одразу повертаємось. Так, я тицькав. Я офіційно заявляю, що в мене найшвидші руки на дивкому заході. Це просто жесть якась. Все, йдемо по босів. Я манав оцю херню і оцю страждати. Нормально все. Отако. Так, поповнимо хпшечки собі. Все, крутяк. Де ми? Куди нам взагалі йти? А, нам треба запалити оці цвірінькалки. Оце що таке? Що оце таке? Що, ну от що це таке? Що це за марка? За помітка? Її тут раніше не було. І хрін знаю. І хрін знаю, як то кажуть. О, тут дивися, ще не було. А, ну це сюди я пройду, щоб забрати оці два. А десь іще, а, ух ти, йоп твою мать, ти подивись, скільки тупо. А як туди дістатися? Ось куди. Ага. Угу. Ага. Ага. Сома 3. Я не знаю. Це край. Ти прикинь, скільки нам тільомпать сюди. Добре. Пропоную тут вище, ближче. Я пропоную йти ось сюди. А для цього нам потрібно. Для цього нам потрібно дістатися ось сюди. А, не треба. У нас тут є ТП-шка. Прекрасно. Як зручно. О! Полетіли, ну його нахрен. Ну його нахрен, як то кажуть. Так. Окей. Куди? Геть уверх і праворуч. Прийнято. Погнали. Це ліфт. Поїхали. Виндап.
Є. А, і тепер, до речі, пам'ятаєте, це я тут був. Ага, ага. Це я тут був і не міг дістатися кудись. Мені потрібен був подвійний стрибок. Ну, як мінімум, ось сюди. І ось до цих придурків. Точно, точно. О, привіт, привіт. Як я вас давно хотів мати. Сука. Ти чо? Он воно шо? Он воно шо? Я хочу, мабуть, перший ліворуч піти. А, це все? А нахрена я сюди заліз тоді? Ну, пішли праворуч. Є шлях праворуч. Підемо праворуч. Ой, ой, вас тут дві, і ви так боляче мене б'єте. Боже ти мій. Почитаємо. Велич короля Даріуса. Даріус був охрененно великим. Таким великим, що не міг поміститися у своїй ванні. Ну ти сука. А чого вони... А чо воно? Воно що? Воно що, підпалює мене чи що? Не хоче по цій фігні стріляти. Він по цій фігні не хоче стріляти. Де цей придурок? Так, він підпалює мене, придурошне. Боже, яке кончене. Куди ми хочемо сходити? Ну я так розумію, отой важіль піднімає оцю херню, правильно? Чи не дуже? Ну та, ну та. Ну, покатаємося ще кружочок. Ну я не второпаю. Куди мені, що мені? Там дверь зачинена. Отут придурошна. Залізна люстра. Та, ми бували ж на люстрах, та. Взяв кавульку попити. Вітаю, та. Мене чайочок, але це, ну, попиваю таке. Мене гра підпалює трохи на максимальній складності. Більше того, я не за... Я не зберігся на... Кущу... На кущу на цьому довбучем. Доведеться знову бігти. А де тут кущ? О, та він далеко. Ми десь отут майже дійшли. Треба дістатися того куща, але першим ділом треба вели довбаних лучників. Вони мене підпалюють просто. Привіт, квітику, привіт, добрий ранок. Ти вже прокинувся? Давай сюди. Так. Ні-ні-ні, ідіть нахер. Ідіть нахер. Я не хочу з вами битися. Ось-ось, придурошне, придурошне. Пішов нахер. Якби вас так довго бить не треба було. Але, блін, ніфіга себе, з них монет падає. Прям срока як багато. Так, давай ще одного завалимо. Ну, а яка ти конь? Ти подиви, він мені три полоски збиває. Три. А
Хоча впритик вони взагалі лахмандії повні. Три полоски збиває. Жесть. Вже вицілює. Блядина. Вибачте. Де ти там? Як ти там знову на платформу заліз? Сука, йди сюди, падло. Я тебе запишу. На, тримай. Та як ти по цим, ти бляха сраний Нео? Так. Це мілкотню розберемося. Це капець по платформам. Елітні лохмандії. Ну таке. Не першим ділом, а в першу чергу. Ні, якраз тут діло в нас перше. Черга то херня, а от діло в нас було таке, що їх треба було при... То бльоха. Ага, мазило. Так, десь отут деревина, мені вона дуже треба. О! Інтеракт, будь ласка. Дякую, збережись, я тебе прошу. Все. Я тут так довго була. Сама. Просто чекала. Так багато дивних звуків. А насрать мені, блін, на твої дивні звуки. Ай, куди мені? Давай, ліворуч. Отут ліворуч треба. Прикольно! Непогано. Офігенно. А, ви розвертатися вмієте. Охреніте, шановні. А, отак прям. Чекай, поп'ю водички. Я дві випив випадково. Давай. Так, ти стій там. Чекай, я тут з цією розбираюсь. Як тобі мій амулетик на смак? Гляди, так? Давай. Ага. Сракам. Та срака мотика, ти чо? Що це таке? Ага. Завали і доведеться знову бити її. Тихо! Ну звісно, вона буде камінням ще кидатися. Я щось, Я так і думав. Яка чудова гра останнім. Сука. Давай. Я тепер готовий. Ну. Ага. Ти ж тварина така. Давай. Ага, нормально. Так. Давай. Каміння. Ага. Так. Пожадничав. Я думав, ти будеш щось друге робити. Падлота. От я думав, ти оце будеш робити. Та що це фак? Досить мене пиздить!
те можу стирить? Ні, я те не можу стирити. Ну та-та. Ну та, давай, класно. Я якось першу так класно завалив. О! А другу абсолютно ледь переміг. Фу, блін. Останніми стрімами чудова гра. А, ну таке. Таке, ні, гра прикольна, але складність, звісно, ну так, вже трохи це підбільшує. Ну диви, ну от, блін, я можу туди, а я можу сюди. А, сюди я не можу. То й хрін з ним, як кажуть. Все, пішли. Ні, то ні. Клас, я без хілок, але я хочу мулет є. О, дід старий, привіт. Так, за цими дверима палаца знаходяться ворота Сімурга. От звідти ти, знаєш, значить, отримаєш доступ до зали Дівінейшн, хрінь його знає. А що він може? Подвійний стрибок, ти не бачив? Конструктивна розмова получилась. Так, а я хочу туди, можна я? Ну, отуди зайди. Зайди, будь ласка. Чи мені треба обходити? А, ну да. На, сука, отримав. Ото будеш знати. Так, верхнє місто. Клас. О, збереження. Це те, що я шукав прям. Фу. Збереглись, прекрасно. Оце можна стирити 100%. Вже прям видно. І його от сюди. Блін, ну не гані, треба цілитися. Да, треба цілитися. А чо я? А я тут не можу відпихнутися, поняв? Ну я не зможу туди дістатися. Знаєш чого? Того, що тут треба стрибнути, підняти сосочок вверх і стрельнути оцею херньою. Може... А що це? А, о, точно, я ще ж в інший вимір можу залітати. Може оцю херню я переставлю на цей? Давай, зараз, хвилинка з налаштування керування під мене, бо я не можу так. Я так не можу. Опції. Контрол. Дивися, мені з left, це що таке, LT чи LB? Це LT. Ось, о, мені з LT треба поставити на сосочок отакий. О, а з оцього сосочок я поставлю на оцей сосочок. А взагалі ні, я поставлю просто його на LT та й все. Так. Тепер дивимося. Во, найс. Ну, щось типу того. Так. А, серйозно? Дарма мудохався. Раз ти що... Що? Раз ти щось клони робити свої. Я, ти маєш на увазі, що принципа навчився? Ну, то бачиш. Нам, коротше, треба знайти ще одну таку рожеву фігню. Я дарма отут оцю херню і страждав. А вона ніби... Вона, ну, ніби то, он диви, там щось фіолетове. А, і тут треба така херня, чекай. Я не помітив цього.
На. Іди сюди. Оце ще що? Фак! Ах, тебе ж падла. Випустіть мене, випустіть мене. Та-та-та, заряджай мені тут, ти подиви на нього. Так, все з цим розібралися. Що оце за херня така? Ми так, до речі, і не розібралися, що це за фіня. Ні. Дивина якась, якась хрінь. Клас. А, так слухай, це може в іншому вимірі? Ні. Так, так, так. Ух ти, як і ви. Так. Та ти що просто... Зривайте, чуваки. Не можу нічого зробити з двома, ти прикинь. Тримай. Так, з одним розібрались. Та я нажимав. Ага. Піу, піу, піу. Клас, дякую тобі. Так, що це за хрінь? Я б взагалі поняття не маю. Куди я потрапив? О, я кудись взагалі не туди пішов. Не то що, а ну взагалі. Ось воно їзде. Красти я його теж не можу. Поняття не маю. Та, в інший вимір ще входить, скажи. Якісь такі лабіринти тут прям. А, добрий день. А це я що по... А, я повернувся з... Ні. Це шорткат був. Це був шорткат, нам він не потрібен. І що він срав? Так. Дісталось. Так, отут ми не були. Отут ми ще точно не були. Ага. Сюке. Ну як ти так? Як ти так? Принцику. Чи... А, ти не при... О, мені ще тебе не вистачало. Клас, я... Клас! Лярва, хурка срана. Прибила. Просто прибила мене. Ага, ну так, мені ж доверху, точно. Мені треба дві штуки. Але якщо я спригаю тут, я не дістаюсь потім наверх. Правильно? Ну так, мені з тієї сторони, мені треба отак обійти, відкрити оці двері, щоб забрати оцей фіолетовий хрінь і піти назад. Ота... О, господи. Окей, окей. Ой, ідіть, ой, ідіть. Та задовбете. Так. Тримай. Все?
Ой, ти так погано, я хотів тебе так... А ну цей, дай мені спарір. Я ще таких не бачив у парірки. Жовтим, давай. Жовтим на мене. Давай жовтим на мене, чуєш? Таке кончене ти. Та хвати махать. Давай жовтим. Це не жовте. О-о-о. Ну мені треба, я хочу подивитися, як він офігенно це ділає. Давай. Може треба йому в парірку вдарити? Він, здається, після того, як я йому в парірку б'ю. О. Не дочекаюсь, та? Не дочекаюсь. Ну. Всі хілки на тебе витрачу. Але ти маєш мене вдарити жовтим, давай. Ну жовтим! Слухай, ти такий душний, от чесне слово. Так. Так. Отако. Не дочекався. Та ну блін, він херню якусь пуре. Так, де та курка? Ось все це. Ах, курка. А, я тебе просто зараз застрелю. Мене тут стріли. До побачення. Зараз. Ні, нормально, живий. Так. Що тут? Куди тут мені? А, тут прям до гори можна. Але ми не були праворуч. Ми ще не розбивалися праворуч. Треба розбитися десь праворуч. Так. А як? О, я бачу цю. Ага. Ой, фу таким будь. А вона їздить разом з ними, типу? Так. Ні, ну типу я можу назад повернутися просто. А ні, я просто не можу повернутися. Та, чим далі, тим складніша оця херня вся стає. Так. Треба повище залізти. Я спішу дуже. А взагалі, от сюди, мабуть. Та? Я хрінь його зна. Та йолки-палки, ти навіть не тронувся його. Ти навіть не тронувся до тої шипучки. Ай, чуваче. Спішу. Зараз. Треба повище. Ось о, тут одинаково це було, тільки що там він наколовся, а тут він хреночки не наколовся. Бо в мене ж монетки поки немає. От зараз буде монетка, я просто буду за кожну херню заціпатися. Отак от. Все. Але ж треба туди праворуч дістатися. Там, скоріш за все, якась херня ще буде.
Ну, якби ще той курки не було, тут там літає. Бісить вона мене. Та. Ага. Фу, блін, дістався. Дістався. Ну, бачиш, тут щось є таке. Тут таке щось є. Що таке? Це що, мені до самого верха типу йти, чи що? А, так мені сюди й треба було, чуєш? Ну, тут, ага, он бачу колбочку. Це знову, типу, загадки зі стрибками. А, виїжджає. Ага. Ага. Ніхрена непонятно. Ідем поки куди можем. Давай так. Твою мать. Боже, скільки шляхів, я не знаю. Хвора людина. Хвора людина оце робила. Тут мені дві потрібно, правильно? Ну, як мінімум дві треба. Ой-ой-ой-ой-ой, що тут коїться? О! Чекай, а де ділась? Хочеш сказати, я коли виходжу, в мене вона пропадає? А куди ж ти кинув, дурник? Зараз, зараз. Ох, тут аж треба. Та ти прикалуєшся? Мимо. Фу, всі кнопки клацаєш. Та, чувак. Так. Та, Йохан. Щось я глянув в цю дрочку і мені навіть на безкоштовну перехотілося грати. Чувак, та, ну вона не була такою душною до цього. Вона не була такою душною до цих локацій. Це бред якийсь. Це тип тупо бред якийсь. Чесно, це ж це ніби, знаєш. О. І що? І чого я сюди заліз? А якого хера я сюди заліз? Так, а я не, ну, типу. What the fuck? Мені треба ще одна. А як? Я ж можу тримати в руках тільки одну. Херня якась. Да, там. Це якась херня. От чесно. Я не розумію, навіщо це все діло. Тут щось скласти треба. А нам обов'язково це сюди. Ну та, мабуть, мабуть, та. Це нам треба оце скласти, типу, щоб...
щоб дістатися отої херні. А як? Як тут? Що це робить? Давай. Це відкриваю. Ну мені так, так мені дві потрібно. Мені потрібні дві штуки, чи ні? Як ти хочеш, щоб я це зробив? Типу... Ну, воно відчине оту херню. От, воно відчинило. Я не розумію. У мене жодного поняття. Абсолютно ноль. Може через копію повернення? А як? Ну, типу, я то повернуся, а колбочка? Окей, давай, типу, зараз. Отут та лишим копію. Це раз. Тепер забираємо. Повертаємось. І стріляємо цю херню. Але я другий раз пригнути не можу. Типу мені треба ще щось, щоб відпихнутися від того. В принципі, та, непогана ідея. Ось я кидаю. Ой, не то, не то, зараз. Отут я копію лишаю, так? Тепер. Це я забираю. Повертаюсь, стріляю сюди. І все. Типу... Там є якийсь проміжок часу. Ну, який я не можу використати, типу, два рази, ну, два рази кинуть оцю фіню. Якби можна було копію взяти, А, так, а чекай, я якщо витягну звідси, двер зачиниться, я не зможу туди закинути. Ну, все, дві двері я відчинив, добре. Дві двері я відчинив. Третій джамп? Та ні, не третій джамп, це точно. Давай ще щось пошукаємо, може тут ще щось знайдемо. Там ото внизу ще була така фігня. А через копію протягнути цю колбу через двері? Ось, дивись, ось третя, бачиш? Ось вона, ось це та, що нам потрібна штука. Блять, воно працює. Але мені тут треба оця фігня. Щоб виїхала оця фігня. Давай, давай, зараз спробуємо. Давай зараз спробуємо сюди. Ой. От сюди цей дістатись. Подивимося, що тут. А, тут нічого. Хорошо, давай. Давай. Забув. Угу, зараз. Копія. Стирили. Вона в нас, бачиш, баночка є. А тут не працює. В цих воротях не працює ні хрена. Всі мої чари розбиваються, як я тільки проходжу. Копія старається. Тобто мені це все треба зробити з одною баночкою цією? Так, окей. Не туди кинув, я поспішив. Да? Зараз почекаємо, хай впаде. Давай, давай, давай. Тут ніби якось воно... Ніхрена себе, багуліна. Добре. Ось, диви. Тепер. Я, можливо, лишаю тут копію. Правильно? Слухай, точно. Дивись, я лишаю тут копію. Далі я забираю оце. Тепер щось стрибаю і отак. А фак! А, так ні, чекай. Двер то зачиняється. Що я мутю? Двер
Двер, як я тільки колбу витягну, двер зачиниться. Блять, мене вийшло це. Мене це, блять, вийшло. Тепер щось стрибаю і... Та, встигаю. Я в шоці. Я в шоці. Ми зробили це. Це просто охренітельно. Окей. Окей. Бля, тут іще щось якась херня. Тобто виходить, що я можу і тут так зробити. Забираю цю херню. Давай, давай думати. Верхня ж херня зачиняє... Чекай, оця нижня відчиняється для того, щоб я заскочив туди, правильно? Правильно. Я маю лишити копію десь отут повище. Так, тепер. А, ні, я маю тепер це на копію. Отак. Але я не встигну вкрасти. Я воно, я не знаю. Я не знаю. Так, все, я зрозумів, як це робиться. Я зрозумів, як це робиться. Тільки треба попасти тепер. Так. Це, блядь, я не знаю, що буде далі, якщо це навіть ще не половина гри. Та це срака якась, а не геній машина, ти розумієш? Так, що ще? Дві кімнати ми відчинили, що ще? Тут три кніпки. Ось, горить. У нас синя не горить. Де ми синю бачили кніпку? Хе, так піде, чекай. А ти хочеш сказати, що і внизу оці дві треба зацейкать, за той вийкать? Оцю треба якось забрати. А як мені її забрати звідтіль? What the fuck? А ця що робить? Далі в електронну сигарету треба заправляти щось подібне до того, що курив розробник, коли це створював. Скажи, це щоб бути на одній хвилі з ним. Хорошо, які ідеї з цим? Диви, в мене ліва кнопка піднімає оно ту центральну, он ту центральну цю. Я поки не знаю, навіщо воно. Від цієї херні я відпихнутися не можу. Став клона на одну, сам стій на другій. Колба повинна впасти. Ну, типу, клон не, ну, він не матеріальний. Окей, окей, та, зрозумів. Хорошо. Єпона, хто тут геній? Хто це написав, Ред? Це ти? Це ти, красавчик. Від Марі тобі привіт. Дякую. Оце красава, да. Це воно найлегше виходить, але і найскладніше водночас. Так, добре. Все. А синя не їздить, а нахрена ми її включили? А нахрена ми її включили? А ось, а що це? Фак, це ми відчинили, бля. Ред, не все так просто. Воно он там. Ні, все набагато простіше, насправді. Все, ізі.
Ой, це то я так дурням везе. Та, звісно, розкажи мені, розкажи мені. Ага. Я зрозумів. Треба виставити оце все діло. Давай виставимо. Є. Ти ж не поїдеш? Блять, воно їде. Ой, це ще так, добре. Де жовте? Бачу жовте. Стій. Понятно. Треба, щоб вони правильно крутились. Жовте. Добре, давай червоне виставимо. Ні, треба, щоб жовте і червоне. О, тако. Стій. Так, і я зараз злізу з червоною, як тільки жовте буде на місці. Є таке. Так, жовте і червоне виставлено. Тепер мені треба, ой, виставити синє. Так. А ну, може вони і так спрацюють, до речі. Може воно так спрацює? Спрацювало. О, господи, ми це зробили. Чувак аж присів. Та я думаю, блін. Я розгадав це. Твою мать, і тепешку дали нам. Слава Богу. Люди, ми це зробили. Вітаємо нас всіх, ми це разом зробили. І ще й холдер для амулету. Прекрасно. Прекрасно. Ура, це точно що, ура. Нам треба вака-вака кущ. Щоб той во, надіть ще один амулетик. Або перейдіть якийсь. Ні, я ці два хреночки зніму, ага. Один мене рятує. О, привіт, чувак, ти хто? Це чувіха. Анагіта! Саргоне! А твій клинок був гостріший, ніж мій. Я мала краще приготуватися. Навіщо ти викрала принца Гасана? Я слідувала наказам королеви Томоріси. Я не можу тобі сказати чому, але мені все ще потрібно закінчити цю місію. Що за місія? Твоя місія вартувала, значить, Гасанові життя. Ти така кінчена скотиняка. Не треба мене тут оце, значить, на ніж тикати. Я сама вже плюнула тобі на спину. Я була занадто добра в своїй провині. Я ніколи не думав, що ти оце так мені зробиш. Моя спина була вичищена до блеску, а ти взяла і плюнула на неї. Ніхто не може... Що? А, ніхто не вистоїть, короче, проти Вахрама. Ти хрін з ним. Вперше для всього. Це за слово реакцію тих не тебе стримав. Ти сказав, ти можеш зробити все правильно. Та що в тебе на думці? Я ще покакаю, не знаю. Я відходжу від попередньої загадки, але щось будемо робити по ходу діла. Тоді я тобі допоможу. Та, я тобі буду довіряти. Та. Короче, блядь, це такий бред. Оці діалоги, я їх ненавиджу. Так, є, Upper City. Чекай, я хочу гарно зробити. Робимо гарно. Наче все по красоті. Мені сподобалось. А вам? Ні, стрибати я не буду. Є! Другий запалили. Прикольно. Знаєш, що було б класно? Якби не загадка була, а босяка. От я б з босякою побився краще, ніж загадку порозгадував. Все, з цим розібрались. Крутяк. Тепер нам ось сюди і отак сюди. Погнали. Без лишніх затримок і оцей всій херні. Хотів ліворуч піти, вийшло праворуч. А хрін знає. Що це за фігня? От скажи мені. Так, мені треба якось до верха долізти.
Як мені це зробити? І ще й за цією дебілкою. Я... О! Бляха, що ти тут робиш взагалі? Чого ти тут літаєш? Ой, сука. Ой, сука. Так, секунду, я потік. Я потік, зараз прийду. Це я перепрошую, я повернуся. Вже воно давно мене мудохало, але ну, що зробиш? Фігня покликана змусити тебе здаватись питанням, що це за фігня, якомога частіше. О, найс, вона це. Найс, з нею розібралися, прекрасно. Так, тепер би не здохнуть. Як мені до самого верха дістатися? Блять. Та ти прикалуєшся, дядя, ну. Так. Ні, я так не зможу. А зможу. Так. Ну, мені здається, я правильно все роблю, поки що. Так. Тепер тримаємося з цієї сторони. Тепер сюди. Во! І на цій фігні ми маємо виїхати на саму гору. Я вірно все розумію, чи не? Хреночки. Його б зупинити якось, типу. А як туди дістатись? Ну оця херня, ну 100% щось має значити. Я не знаю. Я знову не знаю. А на що я сюди йду? Якщо нам не сюди, а ось сюди. Ой, дундик. Все, злазим. Пішла нахрен. Ага. Тримай. Нам взагалі не сюди треба було. Так, нам прям ліворуч. Не випади тільки, будь ласка. Все, нам ось сюди. Правильно? Правильно, все. Будь ласка, а можна не загадку на оцю... Ой, та, я за вас забув. А можна не загадку на цю сторону, а боса? Ну, отак, отак, давай, типу, ну, а чо б ні? Тримай. От-от-от-от, молодець. Як ти гарно... А, ти ще живий, та? Ти що, який ти класний? Просто красавчик, чувак. Просто, я не знаю, ти бог лука. Та ми тебе підібрали і перетворили у безсмертного храм... Бачив обіцянку чи щось таке? Ти повернувся проти нас! Ва храм взагалі-то, значить, став поміж нами, це він все винний, ото. А в будь-якому випадку ти зробив Персії... цю... фейва, ну, послугу.
Про що таке? Коротше, він нас винить усіх 23 гріхах, які ми не робили. Куди? Дівчинко, дай мені мапу, я тебе прошу. Відкрий мені мапу. Тут зачинено, найс. У нас є шлях вниз і може чакрами кинути. Чакрами? Куди кинути? А, все, у нас один шлях. Якими чакрами, ти про що? Ай, починається. Починається. А хілок-то нема? Так, зараз. Ага. Так. Тут. Так. Будь ласка, дайте мені кущ вака-вака. Твою мать. Воно там ще їздить, та палка. Прекрасно. Давай. Так. Молодець, молодець. Починай усе спочатку. Красавчик, я так і хотів. Так. А зараз. Фу, як складно. Ну, не складніше, ніж шлях булю в Hollow Knight. Не складніше. Але постійно оце, ну, це типу душка. Так. Є, зробили. Я розумію, типу, такі проходики заради монетки, там, та, мені сподобались. А, ну, просто так, ну, не знаю. Єхений бабе. І як? Можливо, вона як буде тут? Да. А це стрибок, я натиснув стрибок, а не ривочок. Так. Так. Ага. Йоханий баба. Вака-вака дерево, терміново. О, шорткат відкриємо. О, відкрили, все, мені зад. Піп-піп-піп-піп! А тут ще придурок стоїть, зашибісь. Клас, давай зі цим ще списом, блін, махать будеш. В сраку собі, йоб, запхни, поняв? Придурошне. Все спочатку проходить оце заради нього. Я не зміг відчинити, бляха-муха, шорткат дійти. Треба було мимо них проходити, дунька я. А що це тут таке? Тобто хочеш сказати, що я все-таки можу туди дістатися? Ми ж тепер професіонали, типу... Ми ж тепер, типу, професіонали, правильно? Ми знаємо, як це робиться. Дивись. Отак. Отак. Та ізі ж. Ти подиви, я не знаю, що ми тут знайдемо. А, ми тут ніхрена не знайдемо, бо тут хрінь якась. Яку я не второпаю, що з нею робить. Ну і фіг знаю, Куди мені йти? Ну, донизу жити, донизу йти.
Щось я, мабуть, не туди трохи пішов. Я сюди йду чи ні? Ну та, я сюди йду. Оцим гра і починає тебе душити просто. Не туди, та? Та, не туди. Мимо. Чуваки, ну хоча б проміжок якийсь робіть між своїми пострілами. Зараз поки дійду, мене вже поприбивають. Не гони! Серйозно? Все спочатку? Диви, я туди ще не залазю. А туди хрін залізеш. А туди хрін залізеш. Твою мать! Добре, ми вже знаємо, як це робиться. Це буде швидко, я надіюсь. Так. Давай. Бляха-муха. Другий раз це робити, це, звісно... Так. Оп. Дебіл. Так. Та ну, чувак. Роби, як я хочу, а не як тобі так вздумається. Зрозуміло. Все-таки ти вирішив по-своєму. Та, добре, давай, ми ж команда. Давай, якось... О, молодець, дякую, бачиш? Ні, ну це раз швидше було. Так, шорткат. Просто біжим, насрать на всіх. Головне, не крути своїм спесом! Відчиняй! Ной, скоруш! Я відчинив. Мені тепер насрать. Так. О, чувак, а ти не хочеш жовтим по мені вдарити, а? Ах, ти ж падла. О! Не хоче. А шкода. Так, вака дерево. До хрена і далеко. Чакрам — це той диск, якщо що. А то я писав, то що Саша не поняв. Чакрам на ту фігню не діє? А, шакрам! Так не чакрам, а шакрам! Ну, шакрам — диск, та, це зброя так називається. Я не знаю, я знаю, вроді наче шакрам називається він. Жовтим, я тебе прошу. Ні, не хочуть вони зі мною жовтим битися. Ти трісна. А я чув, що казали чакрам. Да? Ну хрінь його зна. Хай буде чакрам. Не знаю, мені якось шакрам звичніше, але ну, як зручно, так і називаємо. А, чу, блін, це гуде цей, хтось сверлив мене. Привіт. Опа! Це сталося, але добре, що ми відкрили шорткат. Тільки я не знаю, чи воно завантажилось, збереглося чи ні. Зараз перевіримо F5, в кого не видно. Ну та.
Давай перевіримо, чи ми відкрили цей довбаний. Ні, шорткат не зберегло. Тобто мені зробити це треба втретє. Чуваки, ну, типу... Хреново, хреново. Ой. Так, куди мені? Сюди і геть вище, чи не дуже вище? Ага, ось сюди, о. О, так сюди мені. Прекрасно. Хілки, хілки, треба прокачати хілки, але мені здається, мені 1400 абсолютно не вистачить. Не то що, а взагалі не вистачить. Так, давай, третій раз. Третій раз. Ну це для тих, хто пропустив, як я це робив. Диви, це дуже ізі. Це дуже ізі проходиться. Взагалі, ніяких проблем. Хоп-хоп, там кнопка тут, кнопка там, стрибочок тут, ривочок там. І ми вже майже наверху. Все, диви, оп-оп. Зараз чекаємо цю фігню, падаємо. Отако. Там щось було ліворуч, я тільки помітив це. Та, там дивись, дорога ліворуч, але хрін з нею. Відкриваємо знову шорткат. Насрать на всіх. Все, шорткат відкритий. Пішли нафіг, пішли всі нафіг. Не дуже той далеко. А ми тут не були, правда? А куди я минулого разу ходив? А, так ось я тут і був. Ага. От чесно, як ти це робиш? Як ти це робиш, дівка? Як ти це робиш? Все, отримала. Боже ти мій, просто затис! Він наче... А, ну пішов нахуй. Ні-ні-ні, я тепер бачу, куди вас... На. Мінус один. В сенсі, отак. Та ж ти подиви на цього падлоту. Він ще й... Він ще й не здихає просто от колючок, а чуть-чуть шкоди отримує. Гнида. Скільки там пройшов вже? Після ребута гри воно... вони прокачались. Ізі пройшов з першого... Та, ну це вже з третього. Я вже думаю, і мавпа пройшла б тут. Слухай, це верхівка, але... Ну, ні, не хочу туди йти. Ну тут має бути щось. А, тут зачинено. Добре, пішли. По факту ми куди добираємося? Ми добираємося он сюди. Аж. Ох ти ж боже, ти мій, скільки добиратися. Там 100% буде довбана загадка. Не довбаний бос, а довбана загадка. А, цікаво, дякую. Юха, не бабай. Щось в мене голова не варить вже. Так, що треба зробити? Треба отак зробити, правильно? Не получається. А я можу просто, типу... Треба... Отако треба зробити. Во.
Все, придумав. Ні. Тут десь тепешка. А, кущ, вака-вака кущ десь. Треба піти зберегтись. Ось він, маленький, диви. Прекрасно. А отут десь тепешка. Найс. Все, ще й тепешку відкрили. Слухай, давай... Пакмен дерево, ура. Вака-вака. Я хочу сходити перевірити, чи я зможу качнути хілки собі. А де вони? Алло? О, як же ж тут подив... О! Типу, демедж у нас більш-менш вистачає, а по хілкам, ну, я б хоча б штук 5 мав би. Та хілять вони нас непогано, в принципі. Жіночка, ти не хочеш мені хілочку продати, а? Ну, типу, хоче, але це хілінг ефект. Давай. Хілінг ефект, так хілінг ефект. Але в нас воно і так нормально хіле. Дивно. Дивно. Ну, добре. Я думав, вона мені хілку продасть. Рано ти приперся сюди. О. Це прекрасно. Погнали. Може, ще одну запалим. Щось останнім часом, ну, гра просто душнить. Ну, всякими загадками, оцими перешкодами, оцю всю херньою. А як там? Ні, не вийшло. Не вийшло. А босів все менше і менше. Одного дали, ми вчора одного буса знайшли. Це прям срака. Мені це не подобається. А зарази, я не встигаю просто на кніпки натискати. Ви що, з дуба рухнули? Жах. А, все. Здуріли чи що? Ну, знову. Ти бачиш, що на які крайності вони змушують мене йти? Шортка. Це шорткат? Ну та, схоже на ту. Може внизу бос? Ні, внизу два придурка. Хоч один жовтим у вас удари, чи ні? Не б'ється. Я бачив, що ви шарите жовтими бить. Давай! Сука ти кончена! Давай ще в блок. Давай блок постав. Я зрозумів, як тебе стригерить на жовту фіню. Сучка ти. Твою мать, я його вбив! Коротше, їм треба вдарити в блок. Він одразу після нього... Фак! Він одразу після нього кидає жовту фігню. Фак! Фу, він одразу після нього, і треба моментально бить. Моментально бить треба. Це класно, можна зброю ще прокачати, але в мене не вистачає кристалів цих.
тепер каже, назад повернись. Ну, якщо тобі мало було вистачало, не вистачило оцій всій херні. Повернись назад, а? Фух. А ви думаєте, це просто? Ні, це не просто. Це геть не просто, у мене вже руки мокрі. Типу, там можна шорткат якийсь відкрити, он. Ну та, мені по факту сюди. А, чекай, я звідси спригував, правда? Ну та? Фак! Чекай, чи ні? Ні, я тут не був, а блін, ніби один... Та був я тут. Тільки я зверху спускався. Чи ні? Сука. Не встигаю. Так. Оп. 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 А. Те-те-те-те-те-те-те. А? Ага. Так. Ага. Ага. Ну їх нахрен, шорткат, лас. Як мені до тої скриньки дістатись? Я хочу до тієї скриньки тепер дістатись. З мене є підозра, що зверху десь. А хрін з неї, хрін без неї з тією скринькою. Гра не... Менелаюс, опусти свій лук, послухай мене! Ва храм убив Гасана! Я тобі не повірю, жодному твоєму слову! Як ти можеш таке казати? Ва храм нас зрадив! Він зрадив Персію! Ми воїни! І одного дня інші не матимуть вибору! Ва храм король кінці... А, кінця? Давай його зупинимо разом! Ва храм це ідеал! Яким я хочу колись стати? Ти не лишаєш мені жодного шансу. Менелаюс! Васяка! Васяка! Нарешті ми поб'ємось! Чувак, я такі бляха-муха ці попроходив. Знав би ти. Де, в мене теж лук є. Подлук. Непогане.
сучка. Атака. Атака. Так, так, так. Сука. Сука. Тихо. Та стій, не стрибай. Куди? Ніхрена! Ніхрена! Після всіх цих років, всіх цих битв, ніхто мене не пушив так далеко. Та випий водичку! А у мене нема! Ох ти, боже ти мій, як він мені всадив! Чувак, в мене ХП немає. А ти... Він мені сп... Він мені... Нас відпижили. Охреніте, я не знаю, що з ним робить. Так, з дощом ладно, дощ можна ухилятися. Я все чекаю, коли використовувати всі свої навички, мега оці кнопки, які я не дістаю. Гнида така, ладно, ладно. Окей, окей, давай, давай. Давай, давай, падлота. Мені треба було качнутися спочатку взагалі-то, але мене все одно немає. Та довбані зірочки. Вона сирикував тут. Ти ж ти подиви на цього. Попав. Водичку поп'ю, а що? А я можу відбити взагалі? Ой, ці зірочки. Чекай, дай я розберусь з твоїми зірочками. Тут хтось насрав. Угу, нормально. Стоп, а як ти бісиш? Так, короче. О! Ні, це теж не... не... Ох, ти як зарядив! Молодець, попав, як же ж! Чувак, в мене дві хілки лишилось. Може... Як від цих стріл ухилятись? Може їх відбивати, чи ж? Ага, срака, це червона стріла, її хрен відіб'єш. Дядь, ти або одне роби, або друге. Дай я з зірками розберусь. Оце треба парірувати. Та зараза, не то натисну. Так, все, погнали. Поїхали, давай. Ту-ту-ту-ту. Тихо. Я ухиляю. Ага, ага. Сука, попав один раз. Нічого страшного. Сука. Я хілочку бахну. Короченька, ти крутий. Ти достойний моєї справжньої сили. А, підходить не можна, як він оцю херню заряджає. А, в мене, диви, він мені... Ну, льтанув, блядь, в мене. Чу! А що він зробив? Тобто ти хочеш сказати, що я, мені хілки... Та-та. Я зараз...
Я зараз почищу, чекай. Ага, давай. Сука, треба парірувати. Забувай. Це не спарируєш, мать твою. Все. Це жопа, це жопа. Я вже хілку втрачу. Та ну не тікай від мене, дубаний лукар. Ну та, молодець. Куди ти стрибаєш? Ага. Рано, зрозумів. Та ти сука. Хе-хе, я до тебе дістався. Ту-ту-ту. Ну все, мінус дві хілки. А зараз він ще дощ пусте. Та ти задовбеш. Пішов дощ, і це зараз я ще хілку витрачу. Може я зможу поглинути одну із стріл? Ні, мабуть краще не пробувати. Ні, слухай, не все так погано! Нормально. Хадукен почався. Привіт, козаче. Так, давай, що мені з тобою... Ага. А ти все ще стрелькаєш, да? Сука, кончена! Він мене вб'є зараз. Де та херня летить? Ага. А ти що думав? Я вмію тепер відбивати. А, він шакрам свій кидає, я зрозумів. Твою мать. Рано. На. Так. Та куди ж ти вверх б'єш? Найс, хорошо. Хреново. Так. Короч. Та сенсі двічі ти б'єш. Один раз, ми ж домовлялися. Я б'ю один раз, ти б'єш один раз. У мене є ще амулет. Та куди? Боже, я ще живий. Ні, здалось. Це пиздець просто якийсь. Я на нього нападаю, бо він моментально кастує парірку і ультить по мені. Я стою, я стрибаю, зверху шакрам летить. Якщо я внизу, він летить на мене рукою своєю. Куди мені йти? Алло? От з'їбуть просто як хотять. Я не знаю, що з ним робити. Я знаю, що робити. Чаючок пити. О, чайочок випитий. Тобі срака. Давай. Понизу. Шкода, я твій здорову твою стрілу не можу. Не можу це з'їсти. А дай я спробую, чуєш? Ну я спробував. Ося, насрало, молодець, поки кунькав. Здобані зірочки. Твою мать! На, сука.
На! Що таке? Що ти дав? Він ще й фак мені, показав, ти чо? Давай, перестрибуй, ага. Сука! Мазило попасти не можеш! О, господи, яка ти кончена! Не то натиснув, ладно, хрен з ним. Давай. Пішов дощ. Робін на пенсії, ото хіба що. Дощ, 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 точно. Поки виходить. Тихо, тихо. О, тихо! Є. Іди сюди, сучка, давай. Ну, може ти вже здасишся? Я вже задобався тебе бити, чесно. Ага, так, добре. Рано! Попав. Тримай. Так, так, хорошо. Ага, непогано натикав. Дай попій водички. Пішов нахер! Так, це що? Ага, а що? Так, це що? Ага. Сука, краще я від шакраму отримую. Тихо! Ти кончений просто. Ні-ні-ні-ні-ні, не сьогодні. Просто не дає нічого зробити, я тільки ухиляюсь. Та я парірку натискав, алю. Сука! Хадукен! Рано! На. Так-так-так-так, є шанс. А, йому похер, у нього... Топ-топ-топ. Я тобі, сука, пропуску не дам. Ти гнида така. Твою мать, ти задереш своїм хадукеном. Завалив? Ні, ще живий. Він якось цей хадукен, типу, мені випалює хпшки. Він робить затримку тепер. Це гнида тепер робить затримку. Хадукен це якось випалює хпшки, але я не вмираю, вони сірі стають. Типу відрегенити можуть, чи що? Ось тут він одразу стріляє, а на другій фазі він... Твою мать. А на другій фазі він затримку робить. Ти зараза. Я йду. Та ж ти дай мені тебе побити ще трошки. Як полетів, то гарно. Все.
Набилися. Боса затримка зрос, значить, борода бутафорська. Так, поїхали, дощ. Довбаний дощ. Ну є третя фаза, 100%. Сто відсотків буде третя фаза. Ні. Хорошо. Непогано побили. А як тобі отаке? Ой! Не то, чекай. Блін! Добре. Тримай мою стрілу. Непогано. Сука, хер з ним. Не вийшло. Блять, треба бути. Він після цього херні кастує свій хадбукан одразу. Молода. Ні, я можу цей відновити, дивно. Не вздумай. Ось що, зараз буде хардукен. Не вийшло. Чо, псих чи що? Сука. Ого, натикав. Ну це, мабуть, уже третя фаза. А де він? Ай, what the fuck? А! О! Водичку попить! Пішов нахер. Хорошо. Уча! Здається, йому пофігу було на мою ульту, як? Хорош! А дальше что пить, сука? Боже ты мой! Не-не, без хадукенів! Сука, на пісечки! На такий пісечки! Чувак грає одним ударом. Типовий друг в МК-1. А з лука не варик його бахнути? В сенсі, з лука. Мені?
Типу, пострелькати в нього треба було, так він зірками закрився. Я почав би стріляти, він це, ну, хріню знає, під кінець. У мене лук абсолютно не прокачений, я б'ю. Блін, та можна було, мабуть, я б закінчив би, якби з лука постріляв. Та, я вже задовбався вбивати босів, аби як, знаєш. Я чувака, краба з лука достріляв, змію випадково добив, бо амулет врятував, я вижив. Зараз завалим, він все, він ізі. Іди сюди. Зараз. Я вже задобався тебе. Блять. Це хреновий трай. Це дуже хреновий трай. Давай, стрибай. Молодець. Так, понизу. О. Так. Ой, гарно. Падло таке. А знову. Це херня. От зірочки дуби. Зірочки дубані. Давай. Сюка. Треба докачувати ульту до максимума, бо цей. Цей удар херню якусь роба мій, а з лука нормально так я його навалюю. Давай, стріли. О! Боже ти мій, всі задожив. Всі задожив. Всі задожив. Давай. Ага. Тримай. У мене свій хадукан є. О, збив, льоль. Оце да. Оце то. Та йде в срак. Стрибай. Хорош. Цього я і чекав. Давай, давай, давай. А, другий раз. Ага, ага. Тримай. Серйозно? Та як ти цим хвостиком зачіпаєш мене, алло? В сенсі, знову зацепило. Коротше, зловити його я можу тільки на парірки. Твою ма... Ні-ні-ні-ні! І то я не завжди її парірую. Давай. Це третя фаза. О, поїхали. Та я вже мертвий, що ти мене тикаєш? Завалець. Я забагав гру. Оце баганута гра. Я вже два бага знайшов. Ми знайшли квест на баги і тепер баг, якщо тебе убивають хадукеном. Поламав гру. А я нічого знову зробити не можу, прикинь. Мені зараз доведеться до нього знову йти. Оце бредятина, ти що? Я не знаю, я вже другий раз цю гру поламав. Короче, якщо в тебе пісічка хп і тебе убиває удар цього боса, але ти в цей же момент здихаєш від чогось іншого,
в даному випадку зірочка, гра багується, і ти просто стоїш, ти як нібито мертвий. Нібито мертвий. 43% ти питав, скільки я пишу. Але ти не мертвий, розумієте? Там, так, класно. Пішли, дійдемо, він, здається, не дуже далеко, та? Отут, здається, він був. Не гони! Боже ти мій! Не гони! Ви розумієте, що зараз сталося? Що я можу сказати? Ця гра просто мене не перестає мене дивувати. Це просто зад якийсь. Це просто якийсь зад. Ви що, знущаєтесь із мене чи що, блядь? Це бред. Це повний бред. Оці збереження, типу, на цьому, на, ну, на кущах вака-вака, це тупо просто. Я вже просто... Перевожу, що... хочу сказати стрімер, я їм цю гру крива забугорна хроня з тупими збереженнями. Ти все правильно зрозумів. Це піздець, ну... Чекай, шорткат треба відкрити. Так, слухай, може давай відкриємо типу шорткат і збережемося ще раз. Бо я імпав ходить сюди знову. Якщо ще раз вона забагається, блін, то ну його нахер. Де ця вака-вака довбуча? Тю, блін, а якого хера ти малюєш, що вона знизу, якщо вона зверху? Придурок. Ой. Все, збереглись, молодці. А, давай, а, амулети. Я можу надягнути амулети, правильно ж? Якийсь амулет надінем. Скільки в нас дірок? Нам потрібен амулет з одною діркою. О. Або, оце що таке? Slightly increase max health. Можна убрати оце і нацепити щось інше, диви. Slightly restore health after successfully parry. Непогано. Create a small shockwave херня. Dodge on a spot... Land a force attack... типу в комбухі п'ята атака. Defeat enemies trigger... Ні, не хочу. А це... A slight increase all melee attack damage in air. О! Або отхилка... Неважливо, скільки в нас дирок, гра зробить ще додаткові. Та це точно. Давай я візьму, мабуть, від парірки. Slightly restore health after successfully parry. Або в повітрі демедж. Демедж це класно, я люблю демедж. Ubisoft топ. Та це піздець, ну... Мене інших просто слів немає. Ні, вони гру класно зробили, але ж, блін, зробіть її толково, без багів, без цієї всіх херотені. Пропустити можна це? О, можна. Поїхали, чуваче, давай. Ти не зачекався, а то я тут цей, трохи іншими справами займався. Ой, тихо, тільки не стріляй з лука, я те прошу. Я те просив, сука.
давай. Давай по-нормальному. Ну, дістань меч свого. Дістань свого меча, чуєш? Та йолки-палки. Ти вже дощ пускаєш по мені чи ні? Пів-пів! Та-та-та. Так. Я добираюсь до тебе. Хреново. Та чувак, дай дістати тебе, ну. Та як не парірка? Як не парірка? Тут на цій. На максимальній складності дуже... Дуже ідеальний прям блок треба поставити пісічка в пісічку. У мене вікно маленьке дуже для парірування. Все, я дійшов до тебе. Ти що думав? Я попив водички, чекай. От ти падлюка раконська, що там? Привіт, Равен. Дощ. Все зловив. Все зловив. Боже, ти мій все зловив. Ща ще, ось ще тут праворуч ще дві стріли було. Ні-ні, ніяких хадукенів. Та досить бути в інвулі, падло. What the fuck? Найс. А тримай. Гарно. Добре. Мене зараз уб'є, звісно, але похеру. Хілочок то немає. Ну та, чо ні? Та хорош, блін! Срані зірочки. Я багато хілок на початку потратив. Я був в такому коражі, ми б його вже завалили. І мені збиває, блін, ця довбана гра просто все на світі. Весь настрой, весь файт і оце все. Ой, бляха, давай ти забереш свої зірочки оці. Я йду. Ох, ти ж достанеш мене. Так, давай. Ну, разочок в тебе тикнути, бачу? Добре, гарно прям. Серія прям непогана війшла в нього. Прям прекрасно. Пішов дощ. Медик Олександр йде. Дощ, давай. Та сука. Та не туди. Ну нормально, більшість від більшості ухилилась. Після всіх цих років. О,
Один... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! І я в Хадукен попадаюсь. Хадукен! Я йому абсолютно ще ніхрена не збив. Тарано, тик! Боже, він мені ваншотає з цих стріл. Ваншот, просто дві тички і я мертвий. Все, я все, мене настроє, все, я втратив настрой. Зірочки довбучі. Ми вже б мали його перемогти давним-давно. Зараз соберусь, і буде все гуд. Зараз ми його завалимо. Так. Ага. Угу. Ну-ну-ну, щас я тий факт покажу, падло. Та зараза ж така, ну. Рано тискаю знову. Ти можеш швидше свої стріли кидати? Сучка. Все, розібрався я зі твоїми... Та як ти бісиш мене? Що коїться, алло? Ляж уже! Знову зірки. Але на цей раз я до тебе близенько. А ну та, тобі ж на твої зірки похеру, правильно? Так, нормально, зловили. Поп'ю водички. Іди сюди! Секло. Це будеш дощ кидати? А де, власне, пернати? А дійсно, а де він? Хто не сова, колишній так казав? Будь. Та твою мать! А твою мать, найс. Давай свої хадукени. Ага, ще раз. А та... Непогано. Так, і давай підсічку. А. Так, хорошо. Тепер вверх. Б'єм. Сюди, б'єм далі. От так. Хреново, він нас відкинув. Так, прям непогано. Піу. Це новенька ця херня твоя, але ми вже її бачили. Де ж зараза не дає просто комбуху до кінця доробити? Він попав! Він попадає! Сука! А, опа! А, ні! Ну не гані, чувак! Тримай. Так. Ой, гарно. Хорошо зловив. Третя фаза. Ні. Все,
Все, пішли зірочки. Пішли довбучі зірочки. Я вже не знаю. Та я парірував це все діло, ти що? Добре. Все, і я в хадукен потрапляю. Найс, молодець. Щось поорав і здох від зірочки. Молодець, а чо ні? А чо ні? Щось тобі та для нього як комарик кусив. Та це бред якийсь. Того я кажу, що треба луком стріляти, бо це я стріляю оцею ультою першою, що мечами. А лук нормально так, ну більш-менш хоча б зноса. Зараз, секунду, трохи руки відпочинуть, бо вже аж пальці болять. Зараз ми його завалимо. Це нормальний такий, мабуть найскладніший із усіх, що я поки з ким я бився. Поїхали. Може цього разу? По всім зіркам мене проніс. А тільки демеджу та не нанесли вони. Давай одразу з під... О, одразу з підсічки починати непогано прям. Він одразу ніхера не може зробити. О, найс! Прям прекрасно! Отак і будемо робити. Давай. Клас! Подобається, хорошо. Зірочки довбучі. Та як ти... Стріла ж пролетіла! Він і хвостом стріли, якщо що мене зацепає. Клас. Добре. Ай, це погано. Так, ми це вже бачили 300 разів. А, я пропустити не можу. Окей. Давай, довбич. Стріли. А сам никається. А чо ти не можеш так на колону стрибнуть, а? Да. Вот это. Ага. Так, хорошо. Сука, попал. Тримай стрелой. Молодец. Добре, що я не попав. Та ну ти ж задовбеш. Нарешті. Нарешті я те зловив, падло. Чуть-чуть хоч та й побив. Ага, мазило. Ого! Так. Аж ти задовбеш мене. Тримай. Тримай. Гарно. Сука.
Добре. Добре, все, зараз буде третя фаза. Хорошо. Все, третя фаза пішла. Тримай. Та довбані зірочки. Раз. Все, він мене проні... Боже ти мій, ти задереш просто мене. По всім зіркам проніс, фул ХП збрив. Три підсічки його лупи, так норм комба. Ну, типу, цей, я як даю підсічку і ще далі продовжую удари з підсічкою, він просто встає, йому похеру, він далі починає стріляти. А коли я даю два удари з підсічкою і потім його вверх ще підкидую, то я можу прям нормальному прописати. Це прикольно. Але я з цими довбаними зірочками я прям не знаю. Все, він якщо хоч раз по мені стрілою попаде, все, мене проносить по всім зірочкам і мене ваншотає. Тут, типу, як їх мало, то херня діло. Сюка така. Давай. Ага. Ось, ти побачиш, що я навіть третій удар з підсічки не можу зробити. А як з два удара і підкидаю, о, поїхали там комбуще, він аж збиває мені її комбо-брейкером. А, насрав уже? На. Ну, бо там зірочка була. На, сука. Пішов дощ, але нормально, диви, я шкоди не отримав, хілки повні. А зірки можна стрілами збити? Можна, ну, я типу можу їх і стрілами, цей, але ж він мене пише в цей час. Він скидає червоні стріли, які я не можу ні задоджить, нічого. Ну, задоджить можу тільки, ні парірувати, нічого не можу зробити. Нормально, не сильно наполучав. Так. Давай. Так, досить тікати від мене. Пісиш. О! Ага, хреночки, на. Ти поки свій там хадукен заряджай. Ага, збив, все. Друга фаза. Чи це яка вже? Восьма. Це друга тільки. О, у мене ульта настакалась. Нормально. На, блядь. По хадука. То-то-то. Ось, третя фаза, будь ласка. Давай. Давай свої зірочки довбучі. Може я його вб'ю, він не встигне накидати своїх сраних зірочок? Ні, зараз зірки підуть, все. Ось, на, сука! Ні, ну мерзота.
Мерзота. Не гони, чувак, не вибивай з мене хілочку. Хоча мені в кінці він тупо ваншотає мене, в мене хілки лишаються. На. Да. Але де мені скільки стріл знайти? Хоча він мені дощ скине, може я там позбираю. Уїй, полетім, найс. Так. Ну, вже все, я вже не відчуваю навіть його на першій фазі. Всього стріл нема. Все було дуже найс. Ну таке близько було, але ну цей ваншот його, я не знаю. Чи треба триматися може позаду, типу там вибрати собі кілька стріл у прибить і це, і там якось доджить оцю всю херню. Просто хрін поймеш, чим він зараз кине, чи шакрамом своїм оцим, чи стрілою. Ой, прям на стріли пішов. Особи, він же ще буває шакрам свій кидає. А що таке? Сука! Хадукен! Чекай, дай водички поп'ю. Ага, дякую. Та зараза така, ну. Я йду. Добре, водичку поп'ю. Тримай. Він ухилився. Да, він ухилився. Він просів всю... Та сука, блін, з твоїм хадукеном. А ти мав таку синю кулю. Ти ми би нею зірки збити. Синю кулю? Яку синю кулю? А, то мій шакрам, але він дуже довго заряджається. Багато балакаю. Це мій шакрам, але він дуже довго заряджається. Ну, типу, отаке. А я, ну, зараз, ну, спробуємо. А чо ні, спробуємо, до речі. Ну, та, але він коротенький доволі. Слухай, непогано, дякую, та, може і згодиться. Чувак, ти бісиш мене. Не дав в серію. О, він мені дає ще один шанс. Давай повторим. Хильнусь трохи. Нормально добив до цього, до цієї. До комбо-брейкера. Ой, як же ж смачно. Ой, як смачно.
Постріляв, падло. Як я не люблю лукарів. Давай. Це дурний удар. Бігай сюди, туди-сюди. Ну це так. Та якщо ти мало потратив хілок, ось тобі дуже гарна можливість. Так, ні, я хильнусь. Та дурно. Хадюкен! Не знаю, як в мене це вийшло задоджить, але, ну, хрін з ним. Все, хілок немає, виходить. Сука. Хреново, що хілок немає, виходить. Він просто задоджив мою стрілу. Просто падло задоджив стрілу. Пішли зірки. Пішли зірки. Я не знаю, я не встигаю. Я тут шакрам це кинуть, не встигаю просто. Мені його треба зарядить. Як я не люблю лукарів. В той же час Саша в хант. Візьму лук. Та. Ну, я їх не люблю, бо я за них люблю грати, та. Зараз щось та й вийде. Здоров. Ага. Так. Ой, прям гарно йде. Ой, зараз секундочку, дякую. Це здається фолоу. Ну. Саме босфайт, не можу відволікатися. Так. Та срака мотика. Давай. А, смайлик. Привіт, дякую за фоло. Як тебе справи? Оп, тихо. Ага. Слухай, щось по центрі взагалі не падає нічого. Nice, easy. Easy, так, давай. Падло таке. Ще будеш? Ні. Та ти задовбеш. Опа, nice, хорошо, зловили. Ще разочок. А, це якийсь не такий удар.
Так-так. Угу. Не встиг, не встиг, це дуже погано. Є, отут встиг, хорошо. Та, ну, було видно, що пізно. Добре. Ага, до побачення. Кастує він там щось. Тільки давай без зірок, чувак, давай. Яка ти сука, чесно, от. Добре, що не в ту сторону. О, так тихо, не вбивай, не вбивай, я похилюсь, чекай. Гарний трай. Найс. Попав Хадукен, я поспішив уже. Зараз схильнемся. Добре. Добре. Не туди. Попав. Найс. Хадукен! Я не хотів, щоб ти так заходив далеко. Я надіявся на цей лук, тому що був слабким. Справжній воїн. Йому потрібна ця зброя. Я не хотів цього бою. Я теж, Саргоне. Нова здатність. Шакрам. Тінь. Сімурга. Тримати ігрек, щоб прицілитись. Потім ЛБ. Після китка шакрама, щоб телепортнутись туди. Менелаєс. Дед because of me. О, тепер Менелаєс помер через мене. Давай заберем. Що це? Найс. Оце ми візьмем. Хадукен ми берем. Хадукен ми берем. Обов'язково. Та, а ну, де це він? Це рівень 3, мать твою. А я не можу, бо мені треба вака-вака кущ. А де вака-вака кущ? Пішли сходим, значить, може, ну, там якраз запалимо зірки. Привіт, до речі, всі, хто прийшов. Я щось трохи затайвокався. Привітульки, та-та-та, привіт, усе добре, ти як? Та, як бачиш, все в порядку, трішечки бавимось. Значить, тут сеанс теплого крісла з дірками.
Та в нас стріли нам дірки в кріслі поробили. Все, та, тут красень, дякую. Та, завалили таки нарешті, юханий бубай. У, ще хпшечка, прекрасно. А, це з одна з чотирьох. Могли б за такого боса і прям по лоску цілу, цей смужку дати. Чекай, треба оце дуже гарно. Це буде дуже гарно. Зараз ми. Скорпіон. Все, запалили ми ще одну штуку, лишилась у нас одна єдина, і вона просто десь у сраці світу. Я не знаю, як туди дійти, будемо доходити туди в наступному стрімі. Не сьогодні, це точно. Ми, знаєш що, я хочу ще спуститися, подивитися, що отут взагалі. І підемо вже зберігатися, бо в принципі босяку завалили. Те, що я хотів зробити. Зробили. Ні, це десь тут спускатися треба. Правильно? Так, а я трошки смайлик намалювала новий. Показуй. Коли хоч хтось квітика намалює. Квітик, хоч я тебе намалюю, чи ж? А, так, а чекай, а what the fuck? А я ж тут стрибав якось, я тут був якось. І зараз перевіримо. Ну, типу, навряд чи я зможу використовувати цю херню. А. Вже руки вже не ті. Де? О! Добре. Це, мабуть, так, тут все. Отут десь я дивився, отут. А, ми тут ходили, нас гра вилетіла, і ми... Нас вилетіла гра, і ми не перевірили це все діло. Окей. Тоді ми отут ще не були. А, так, а він на майбутнє. Він обіцяв дати компаньйонам плюс 10 смайликів, то я наперед. А, ніфіга собі. Ну, це класно, бачиш. Пішли нафіг, чуваки. Пішли просто нафіг. І тут я був теж. Все, я зрозумів. Це я тут ходив за монеткою, і вона там, звісно, лишилася, та? Вона лишилась тут? Куди це я полетів? Ух ти, а чого ви тут? А чого ви тут, чуваки? А, зараза. Я плутаюсь трохи. Чуваки, а давайте слабо за мною, а? А що він вниз летить? А вони стоять, чекають, коли я знову здохну. О, а, тут це є. Сталь, так. Сталь нам треба буде. І вертаємося назад, клас. Чуваки, я йду. Я прийшов, давай. Давай. Молодці. Так. Ага, давай. Єееет! Ну блін, ну чого? Єееет! Клас! Заодно й подивили, я зробив це. Нарешті я подивився, як парирування працює на цих чувачках. Під кінець то стрімаю, все виходить. Класно, це я просто довольний, бо це його. Так, як це тут? Я забув. Чекай, а як? А, отак. Я довольний, бо я вбив босяку. А як я тут залазив? Я робив отак. Правильно ж? Фак, я забув, як я тут робив.
А, лишав оцю фігню тут. Во-во-во. Точно. Все, дякую, дякую. А то я не міг задати ніяк. Так, і тут десь вака-вака дерево наше. Десь отут. Ось дечки воно. Ось воно. Все. Нарешті. Так, все. О, до речі, давай... Ні, амулет нам не треба. Амулет нам не треба. Ми оцю фігню зробимо. Так. Я хочу замість лука поставити оцю фігню. Бо мені, от, наприклад, BX складно теж нажимати. Ну, я не знаю, як це BX, треба там, ну, так, такий хват взяти, ну, хрінь його знає. А на перший рівень, що, може ривочок зробити на перший? Чи от хілку? Можна, от, до речі... Блін. Я хочу взяти отак. О, отак, другий і третій рівень, крутяк. Все. Все, на тому і будемо закінчувати. Дякую всім, хто переходив. Виходимо. А ми будемо когось рейдити? Ви хотіли б когось зарейдити? Чи отак просто, ну, цей, знаєш? Так, дякую, що прийшли. У вас сьогодні прям так багатенько. Я й не очікував зранку таку кількість побачити. Я думав, тут саменьке сьогодні позаписую для себе, знаєте? От. Так,